Вітаю! Міста, що стали руїнами та трофеї, які б'ють по окупантах. Це програма «Воєнкор» і за мить поговоримо про ситуацію на фронті. Фонтанують брехнею. Російські пропагандисти не втомлюються поширювати фейки про начебто взяття міст Соледар та Бахмут. Брехати їм не звикати, а нам не звикати непохитно обороняти наші українські міста. Про ситуацію на цьому напрямку – в сюжеті. Противник не відмовляється від своїх намірів захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. Основні зусилля ворог кинув на бахмутський напрямок. Запеклі бої за Соледар і Бахмут точаться чи не щодня. Але українські оборонці відважно стримують наступ ворога. Про ситуацію на цій території України розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр на останньому брифінгу. Підступи до міста сьогодні фактично всіяні тілами вбитих путінських військ. Попри те, вони рухаються прямо по тілах своїх загиблих бійців. Наші оборонці проявляють максимальну стійкість і героїзм. Слава всім українцям, хто воює сьогодні за Україну. Ворог штурмує не тільки наш територіальний фронт, а й інформаційний, розповсюджуючи фейки про захоплення Бахмута і Соледара. Заступниця міністра в дописі на сторінці Facebook нагадала про важливість нерозповсюдження неперевіреної інформації. Ще раз нагадую, що обстановкою на фронті в повній мірі володіють лише Верховний головнокомандувач, міністр оборони, головнокомандувач та начальник Генерального штабу. Інші військові володіють нею фрагментарно, в межах власної зони відповідальності. Бої тривають. Ворог не полишає спроб оточити місто Бахмут – фортецю української свободи. Проте ЗСУ в районі Соледара працюють на максимальне виснаження російських окупантів, щоб анулювати навіть найменші успіхи. Здобута в боях, захоплена на Херсонському напрямку гаубиця «Мста-С» нині допомагає гнати російських загарбників на Донеччині. Подробиці у сюжеті Костянтина Богатирьова. Вже всім відомо, що українські артилеристи здатні філігранно знищувати окупантів. Їх робота потребує гарної влучності та підготовки, а бойова міць не залишає окупантам жодного шансу на успіх. У цього бойового розрахунку на передових позиціях щодень нові виклики, адже відносна тиша тут стрімко може перерости у цейтнот. Та кожен у підрозділі знає свої обов'язки, тому передзаряджання та черговий постріл займають лічені хвилини. Надихає дати жару окупантам і те, що ця гаубиця здобута в боях. Це гаубиця «Мста-С», це трофейна гаубиця, ми її відібрали всі парів на Херсонському напрямку. Функції вона може виконувати будь-які, є різні снаряди під різні функції. Можемо як знищувати живу силу, так і броньовану техніку противника. Після кожного пострілу хлопці відстежують вибухи, що значно допомагає скерувати гаубицю. В обслуговуванні така техніка невибаглива, тому армійці працюють за будь-яких умов. Завжди діють у тісній комунікації з іншими підрозділами, що гарантує ефективне виконання завдань. Намагаємося працювати злагоджено, здебільшого допомагаємо піхоті та мотопіхоті, прикриваємо або допомагаємо уразити ціль. І також коригуємось між своїми підрозділами, щоб не стояти близько один до одного. Як зазначають армійці, з настанням холодів у роботі побільшало нюансів. Але це не знижує готовність бойової обслуги до спротиву загарбникам. Щільний вогонь цієї гаубиці миттю викурює ворога з насиджених місць, що невимовно тішить. А вміння і точність артилеристів сприяють швидшому звільненню наших територій. Зброя з історією. Наш воєнкор Анастасія Бобовнікова дізналася, як дають нове життя понівечені в боях зброї. Скільки часу потрібно, щоб знову вона могла знищувати ворога на передовій у сюжеті. Взвод стрілкового озброєння «Римрот» ремонтує зброю, яка приходить згідно рапортів і згідно того, що видається на склад РАО. Хлопці її приймають, приводять в нормальний робочий стан, а потім здають на склад або віддають підрозділам, які її привезли. Різні бувають ситуації, починається, як кажуть, з різних речей, бувають такі от як ось кулемети приходять згорівши, потім ми їх відчищаємо, віддаємо. Тобто є у нас, як кажуть, волонтери, які дуже допомагають, і тут дружківки, і в Полтаві, ну, тобто багато проблем з запчастин. Кулемет в бойових діях пошкоджений.
Тобто дуже важко, коли береш таку зброю в руки, то розумієш, що з людьми тоді трапляється. Якщо зброя практично не видержує метал такого всього. Зброю чистять, оглядають, оцінюють запчастини та ресурс, ремонтують, знову перевіряють та відстрілюють на полігоні. Доводиться ремонтувати як українські, так і радянські, і закордонні зразки зброї, тому випадки бувають різними. Було таке, да, F-2000 попався, закинув там патрон, а він корпус пластиковий весь. Ми розібрати не можемо. Там одна деталь така, там, ну, їх навіть не можу назвати, як воно. І могли поставити, поки, ну, зібралися вчетвером, і потім вчетвером і зібрали, тільки докупу, і ми думали, що йому все, так, пластик лопнув, що там, туди пристав. Але все, зброю працювали, поїхали до розвідників опять. Інформацію про ремонт зброї доводиться збирати фактично по частинах, а також швидко навчатися у процесі роботи. А для... Ось... Ворота пружина. Закриваємо кришку і перевіряємо. Стало мене запобігати. Після чистки і ремонту зброї перевіряється зброя на полігоні на працездатність, як вона себе веде, і виявляються недоліки. Тобто, виходить, у нас 20 автоматів, ще є 2 лягло. Тобто, будемо ще з ними розбиратись. Тобто, ну, таке у нас. Єдиний фронт. Вся Україна, військові і цивільні давно об'єдналися задля спільної мети. Кожен боронить свою ділянку фронту. Костянтин Богатирьов на Донеччині поспілкувався з групою цивільно-військового співробітництва та дізнався про їхню роботу під час російсько-української війни. Робота груп цивільно-військового співробітництва на Сході вже давно вийшла за межі суто комунікації з місцевим населенням. Ці армійці відповідають за декілька критично важливих напрямків, з якими нам довелося зіткнутися за час російсько-української війни. Служба цих підрозділів дуже часто пов'язана зі взаємодією з іншими силовими структурами та військовими адміністраціями. На таких нарадах обговорюються важливі аспекти взаємодопомоги між військовими та цивільними, від проходження опалювального сезону до облаштування блокпостів. Наше основне завдання – це перше – безпека мешканців, по-друге – допомога Збройним силам України в сьогоднішній час. Важливим, але непростим напрямком роботи ЦВС стала евакуація загиблих воїнів. Саме такі групи забирають наших захисників від пункту передачі, доправляють до проведення медичної експертизи та здійснюють усі необхідні процедури, щоб героя могли востаннє побачити рідні. Намагаємося максимально відкувати тіло, тобто перевірити документи, чи є при ньому, чи немає, обдзвонити кого потрібно, опитати. І, відповідно, тоді описуємо, що при ньому було, відправляємо подальше. Не залишається без уваги груп цивільно-військового співробітництва і гуманітарна ситуація в області. У зиму мешканці щойно деокупованих населених пунктів потребують найелементарнішого. Це продукти харчування, теплі речі та засоби гігієни. Тому військові постійно у контакті з волонтерською спільнотою. Ця допомога придається виключно органам влади, військових адміністрацій або державних адміністрацій, які виключно знають, кому найбільше треба передавати цю допомогу цивільного населення. Їхня щоденна робота як доказ агресору, що Україна незламна та єдина. А військові не забувають, хто прикриває тил та готові завжди прийти на допомогу у найбуремніші часи. На сьогодні це всі новини. Віримо в Збройні Сили України і нашу перемогу.